9 на годинниках. Про стані події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Шойгу та Герасимов залишаються. Кадрові зміни в Міноборони РФ не обговорювали під час перемов Кремля із Пригожиним. Про це заявив прес-секретар Путіна Пісков. І це попри те, що заміна міністра оборони та начальника генерального штабу і була однією з ключових вимог ватажка Вагнера. Вимоги не виконані, а збройний заколот зійде Пригожину з рук. І йому, і його бойовикам не загрожує кримінальна відповідальність. Усі порушені судові справи закриють. Найманці отримують імунітет від переслідування. Бусімто за їхню участь у війні проти України. Однак в Росії Пригожин не залишиться. Ватажок Вагнера піде до Білорусі, так сказав Пісков. Чим він там займатиметься, Кремль не повідомляє. За 200 кілометрів від Москви Пригожин вирішив розвернути військові колони, повернутися назад. У цьому його нібито переконав диктатор Білорусі Олександр Лукашенко. Він вів перемови з Пригожиним від імені Путіна. Протягом рейду до російської столиці вагнерівці знищили 13 солдатів Збройних сил РФ. Переважно це пілоти літаків і гелікоптерів. Купа готівки, злитки золота та фальшиві паспорти – все це знайшли кремлівські силовики в офісі Пригожина у Санкт-Петербурзі. Валюту ватажок ПВК тримав просто у коробках, зберігав їх у звичайній газелі. Сам Пригожин визнав, що гроші належать йому. Буцімто вони йдуть на зарплати найманцям та виплати за поранення або смерть на фронті. Ймовірно, йдеться про кілька мільйонів рублів. Крім того, силовики знайшли у Пригожина кілька пістолетів, за півдесятка пакунків із невідомим білим порошком, а ще кілька липових паспортів. Терорист Вагнера намагався заховатися під фейковими іменами, наприклад, Олега Семенова або Дмитра Боброва. На деяких документах ім'я Пригожина вказане правильно, але на фотографії зображена зовсім інша людина. Кадирівські підрозділи несподівано знялися і вийшли з Мар'їнки. Про це в ефірі телемарафону заявив підполковник ЗСУ і пресофіцер Ярослав Чепурний. Йдеться про полк «Ахмат-Восток» і загін спецпризначення. За словами Чепурного, відхід солдатів помітила аеророзвідка та вдарила по них. Ну так, ми фіксуємо сьогодні вночі чеченські підрозділи, які воюють проти нас в Мар'їнці, знялися несподівано і почали виходити з Мар'їнки. Наша аеророзвідка помітила це, і ми нанесли противнику вогневе ураження, один БТР навіть підбили. Тому полк «Ахмат-Восток», який тут воював, і загін спецпризначення, вони в повному складі знялися і кудись поїхали. Плацдарм окупантів на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас знищений. Вдало попрацювали українські воїни, інформує командир тактичної групи А 3-ї штурмової бригади ЗСУ Андрій Білецький. Наші захисники розгромили цілий батальйон російських терористів, десятки знищених, поранених і полонених загарбників. 3-ю штурмовою бригадою, 1-м механізованим батальйоном проведені наступальні дії. Розгромлений 3-й батальйон 57-ї гвардійської мотострілецької бригади Російської Федерації. Фактично цей батальйон припинив існування як організована військова сила. Більше 30 вбитих з боку ворога, десяток полонених, півсотні поранених. Тобто батальйон не існує як військова сила. Західний берег каналу Сіверський Донець-Донбас повністю зачищений від ворога. Напередодні ЗСУ розпочали наступ на кількох напрямках одночасно. Йдуть у бік Оріхово-Василівки, Бахмуту, Богданівки, Ягідного, Кліщівки та Курдюмівки. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Малєр. За її словами, на всіх ділянках є просування, тривають тяжкі бої. Окупанти доклали чимало зусиль, аби зупинити наступальні дії українського війська. Водночас москалота несе значні втрати як особового складу, так і техніки. Іще 720 російських вояків ліквідували сили оборони України минулої доби. За даними Генерального штабу, від початку Великої війни українські захисники примусово відправили у відставку вже понад 224 тисячі загарбників. Назавжди заблукали в лісах України 6 ворожих танків, а в степах загубилися 2 бойові броньовані машини. Напередодні країна-терористка не дорахувалася ще 19 артилерійських систем, а також позбулася 5 реактивних систем залпового вогню.
Наші бійці пробили залізний щит ще двох комплексів протиповітряної оборони московитів, спустили з небес на землю 12 безпілотників росіян. А Небесна Варта очистила повітряний простір України від 41 крилатої ракети окупантів. Крім того, випробування на міцність не пройшли 4 військових машини-загарбників і ще стільки ж одиниць спецтехніки росіян рушили на автокладовище. Напередодні ворог за півсотні разів обстріляв територію України з реактивних систем залпового вогню. Він завдав 53 ракетних та 15 авіаційних ударів. Від атаки з неба потерпали, зокрема, Білогорівка та Авдіївка на сході країни, а також Оріхів і Новоданилівка на Запоріжжі. Поблизу Мар'їнки українські сили оборони відбили всі атаки росіян. Не вдався окупантам наступ неподалік населених пунктів Берестове, Харківської області та Веселого на Донеччині. Водночас наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони скупчення загарбників, 12 гармат на вогневих позиціях та 2 станції радіоелектронної боротьби ворога. Вночі рашисти знову обстріляли Дніпропетровщину. У Нікополі поранений чоловік, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також пошкоджені 3 приватних будинки та газопровід. Крім цього, окупанти випустили 20 боєприпасів по Синельниківському району. Через ворожу атаку пошкоджені лінії електропередач. Деякі населені пункти залишились без світла. Під ворожий вогонь потрапила і Марганецька громада. Інформації про пошкодження нині немає. Чудово палало. Армійці 45-ї артбригади знищили російський паливозаправник. Сталося це на Луганському напрямку. Допомогла влучно поцілити по ворогу й аеророзвідка 63-ї бригади. Лише мить і російської техніки не стало. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Також він зазначив, воїни рухаються на Бахмутському напрямку. Сили оборони продовжують знищувати росіян на фронті. Красиво виходить, як воно прилітає, так кажуть про свою роботу артилеристи 47-ї механізованої бригади «Магура». Роботу самохідної гаубиці «Паладін» дивіться у репортажі від прес-служби воїнів. До всього звикаєш. Спочатку було якось стрімновато трохи, бо місцевість не знаєш, що де. Але з часом звикаєш, в принципі, їдемо додому. Звичайно, від цілевказання до першого пострілу проходить 4 хвилини, але це в ідеальних умовах. Якщо на максимальних зарядах, то тут прям штукатурка сипеться. Розриви гарні, особливо якщо там більш жирний снаряд туди там зарядити. Там взагалі красиво виходить, як воно прилітає. Є! Є! Хтось знаходиться в повітрі, веде розвідку, виявляє, наприклад, ціль. Ціль приходить до нас, у нас є окрема група, ми ціль приймаємо, одразу ж потім зв'язківець розрахунки передає на гармату, хлопці заряджають, наводять і стріляють. Робимо постріл, я кажу, москіт, постріл польотний, наприклад, 35 секунд. І оператор вже знає, ага, через 35 секунд має бути десь якийсь розрив. Плюс, постріляємо. Москітик, давай. Я думаю, ти їх закопав. Дві з 7 умов виконані. Україна потроху наближається до перемов про вступ до Євросоюзу. Про це йдеться у проміжному звіті Єврокомісії. Наступний висновок Київ почує вже у жовтні, а до того має втілити в реальність усе, чого очікує від нашої України Європейський Союз. Втім, нещодавно Венеційська комісія надіслала рекомендації з критикою до вже ухваленого торік закону про нацменшини, який теж є серед переліку домашніх завдань. Українські аналітики вбачають там відверту проросійську позицію, адже ситуацію з російсько-українською війною у Венеційській комісії, схоже, не врахували. Докладніше Лідія Середюк.
7 завдань, які наближають Україну до Євросоюзу. 2 за оцінкою Єврокомісії повністю виконані, 5 іще в процесі. І серед них внормувати законодавство щодо національних меншин, тобто людей, що мають походження іншої країни, фізично живучи в Україні. Відповідний закон Рада ухвалила у грудні торік. Нині ж Венеційська комісія просить його допрацювати. Із рекомендацій, що надійшли до Києва, зокрема, переглянути зобов'язання перекладу українською мовою книг, написаних мовою нацменшин. Не обов'язково, на думку Венеційської комісії, дублювати українською вивіски та дорожні знаки у місцях, де живуть представники національних меншин. А ще європейці виступають за відтермінування збільшення кількості навчальних предметів українською мовою у школах, де навчаються діти національної меншини. Венеційська комісія – це є технічний важ. Орган, який відправляє свої рекомендації іншому технічному органу, який називається відповідний комітет Верховної Ради. Технічний орган, який, аналізуючи український закон, не врахував, що в Україні 10-й рік триває російсько-українська війна, а майже півтора року тому під прикриттям захисту нібито своєї меншини, септо російськомовного населення, РФ розпочала повномасштабне вторгнення. В Європі прагнуть захисту всіх національних меншин, а московити традиційно на цьому спекулюють. З точки зору російської гібридної пропаганди мова йде не про російські меншини, а про русська язичне населення. Тому ми будемо радше сподіватися, що Венеційська комісія визнає Російську Федерацію спонсором тероризму і такою, що в першу чергу підриває демократію, основні принципи верховенства права, а не змушуватиме Україну закривати очі на війну і робити вигляд, що Росія наш друг. У висновку Венеційки йдеться, що зі врахованими рекомендаціями закон відповідатиме міжнародним нормам. Експерти цієї організації аналізували його шаблонно, кажуть у Кабміні, і додають, такими висновками не здивовані. Здивовані представники угорської меншини, які вбачають у висновках Венеційської комісії російський слід. Але я бачу, що тут набагато більший такий орбанівський слід, тому що в Європейській комісії позиції, причому керуючі позиції, займають люди Орбана. Ну, наприклад, один із керівників, комісарів Європейської комісії, Олівер Вархеї, так, який конкретно відповідає за так зване розширення Європейського Союзу. Цей пан неодноразово гальмував просування України в Європейський Союз, неодноразово теж виступав проти політики національних меншин, що проводить Україна. Зі спробами проросійських сил зірвати вступ України до ЄС чи без них попереду чимало дипломатичної роботи із європейськими партнерами, аби переконати, Україна не може йти на поступки там, де мова про національні інтереси. Я вважаю, що нам потрібно добиватися перегляду позиції Венеційської комісії. Як ми бачили, це вже траплялося раніше, але саме в тих речах, які стосуються мови окупанта і впливу руського міра, я думаю, що нам доведеться активно попрацювати, знову ж таки, залучаючи і громадянське суспільство, експертну спільноту, залучаючи, наприклад, національні меншини, тому що ми в своєму законі, про цьому рамковому законі, ми якраз надаємо більше можливостей і прав представникам національних меншин, які представляють країни Європейського Союзу. Головне – діалог, під час якого можна дійти спільної думки з Венеційською комісією, аби вона не суперечила європейському майбутньому України. Чому потрібна відповідь від суспільства і від Верховної Ради? Це знімає головне зауваження всіх європейських і взагалі розумних структур. А зауваження таке: ви нас не чуєте, ви з нами не дискутуєте. Тобто, якщо ми зараз приймемо, то буде питання: ага, ви прийняли пункт 1, 3, 5, 17, а пункт 12, 14, 6 ви не прийняли. А чому? І знову піде дискусія. В цій відповіді ми формулюємо, що ми приймаємо і чому ми приймаємо.
І таким чином ми закриваємо шлях до зауважень. Вже у жовтні Єврокомісія у письмовій доповіді оприлюднить прогрес виконання Україною домашніх завдань, а відповідно і готовності до продовження перемов про інтеграцію до ЄС. Тоді ж і стане зрозуміло, чи задовольнить Європу редакція українського закону про нацменшини. Лідія Середюк, Микола Довгий, «5 канал». Полагодити техніку в полі або завести бронемашину, щоб допомогти військовим, харківські умільці зробили майстерню на колесах. Це унікальна розробка, якої немає жодної армії світу. У невеличкому Кунгу сховано інструментів стільки, скільки вистачило б на станцію техобслуговування. Але це все вкрай необхідне на передовій, адже хвилини там рятують життя. Матеріал Оксани Нечепоренко. Це майстерня на колесах, яку розробили харківські умільці і назвали її «Локер». Із початком повномасштабного вторгнення майстри постачали інструмент для ремонту техніки у бойові частини. Кажуть, запит був від військових. Були випадки, коли нам там танкісти телефонували з херсонського напрямку в вересні 22-го року. Кажуть, у нас один набір інструменту на танкову бригаду. Поки один механік ремонтує, всі інші стоять, дивляться. Розробники кажуть, їхня майстерня унікальна, адже такого ремонтного авто на колесах немає жодна армія світу. Зазвичай подібні майстерні виглядають досить великими. Вони обладнані на базі кразів, зілів великих, тому це не така мобільна майстерня, вона не пройде там, де пройде цей пікап. Ну, а ми все вмістили в досить компактний корпус. Вмістити все необхідне у невеличкий Кунг виявилося найскладнішим. Конструктори кажуть, билися над цим із півроку. Майстерня на колесах – справжня скарбничка для автомеханіка. Тут можна знайти будь-який інструмент – від викрутки до гайкових ключів для української та іноземної військової техніки. Тут насправді інструменту більше, ніж на деяких автосервісах, які професійно ремонтують авто. Ось це один з наборів метричних і дюймових. Розробники жартують, за допомогою майстерні можна розібрати та зібрати наново автівку просто у полі. Те, що рятує і ремонтує важку техніку. Великий трьохчетвертний набір з головками до 50 мм. Зараз ми включимо компресор, генератор, який подасть напругу на компресор, і будемо працювати пневмоінструментом. Майстерня забезпечена генератором, який може заживити електроінструменти, а також пускозарядним пристроєм, що здатен завести навіть бронетехніку. Ця автівка, вона може їхати за колоною, вона може оперативно ремонтувати на місці з легкої середньої важкості поломки, щоб ніхто не відставав. І тим паче за оперативність, те, що можна швидко відремонтувати, це буде рятувати життя людей, наших бійців. Одна майстерня коштує від 600 тисяч гривень. Конструктори вкладають у створення мобільних СТО здебільшого власні кошти, але вже відкрили благодійний фонд, щоб збирати донати. Виготовили вже кілька подібних майстерень, і нині вони допомагають військовим на фронті. Ще 5 у роботі, а цей «Локер» вже вирушає на фронт на допомогу однієї з бригад. Оксана Нечепоренко, Антон Авіжас, Харків, 5 канал. Унікальна система, яка допоможе уникнути аварій на небезпечних ділянках дороги. Львівський підліток модернізував світлофор. За допомогою цієї розробки можна аналізувати та контролювати небезпечну ситуацію на дорозі і попереджати про це всіх учасників руху. Проєкт вже отримав міжнародні нагороди, але школяр мріє про втілення своєї ідеї на вулицях Львова. З винахідником познайомилася Анастасія Ярмоловська. Саме на цьому перехресті я став свідком неприємної ситуації, коли через обмежений кут огляду стикнулися два водії. Ця проблема дуже розповсюджена для Львова, оскільки будинки обмежують кут огляду, вони щільно прилягають до вулиці. І на цьому перехресті ситуація особливо виражена. Богдан Главацький – 11-класник Львівського технологічного ліцею. Саме небезпечні ситуації на дорогах міста підштовхнули хлопця створити спеціальний світлофор, який допоможе уникнути аварійних ситуацій. Над своїм проєктом хлопець працював півроку. Даний макет розроблений на базі плати Arduino Uno R3. Це дуже стійка плата, вона пережила 2 закордонні поїздки і 6 українських конкурсів. Крім плати, тут є давач відстані,
І діоди, які теж підключені до плати, які реалізують сам світлофор, і програму мою в його інтерпретації. Програмне забезпечення, розроблене хлопцем для камери світлофора, здатне аналізувати швидкість руху авто, розмітку, дорожні знаки та ситуацію кожні 20 мілісекунд. Головне завдання розумного світлофора – повідомити про небезпеку усіх учасників дорожнього руху. Коли система виявляє ймовірну небезпеку, то автоматично вмикає для усіх автомобілістів червоне світло, аби вони загальмували. Коли ж небезпека минає, світлофор продовжує працювати у звичному режимі. За підрахунком Богдана, переобладнання одного світлофора під інноваційну систему коштує близько $100. Розглянемо звичайний випадок без мого винаходу в зоні підвищеної небезпеки. Коли автомобіль-порушник їде на червоне світло, а автомобіль, який дотримується правил, не підозрює про його участь у даному маневрі. І вони бачать один одного вже в тому моменті, коли не встигають нічого зробити зі своєю швидкістю, щоб зупинитися. Це спровокує аварію. За цей проєкт Богдан отримав золоті медалі на міжнародних конкурсах у Румунії та в Польщі. Хлопець каже, допомагав йому з розробкою науковий керівник. До того доходило, що ми серед ночі, ні, по вечорах, зранку ми зв'язувалися через інтернет, тобто ми тут збиралися. Треба було перелопатити купу літератури, переробити купу макетів, купу роботи, купу експериментів поставити. Міте, потім, коли знаходиться рішення, воно все дуже просте. Мама хлопця каже, хист до науки помітила у сина ще змалку. Переконана, талант перейняв від дідуся інженера. Богдан днями не виходив з його гаража. Разом створювали різноманітні вироби. По типу шпаківень, по типу шкільних завдань там зробити якусь скриньку для чогось. І відповідно вони власне що культивують в дітях оці моменти, що дитина вперше тримає в руках якийсь інструмент, який допоможе зробити якийсь макет. Коли я отримала інформацію про те, що Богдан отримав нагороди, у мене виникло враження – вау, який він молодець! Найближчі місяці Богдан консультуватиметься з дорожніми фахівцями, щоб запровадити свій винахід у систему світлофорного керування у Львові. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Тематичний парк, присвячений Гаррі Поттеру, відкривається у Токіо. Атмосфера магічного світу тут відтворена найбільш сучасними технологіями. Організатори обіцяють незабутні враження, ефект присутності у багатьох локаціях, знайомих за фільмами «Поттеріани». Чим особливий цей парк, розповість Нонна Стефанова. Прогулянка Гогвартсом, школою чарів і чаклунства, де навчався Гаррі Поттер, тепер можлива не лише у Великій Британії, а й у Японії. Тут відкривається тематичний парк, який дублює павільйони студії Warner Brothers, де екранізували «Поттеріану». Ще до офіційного відкриття в середині червня усі квитки розпродані вже і на серпень. Інтерес відвідувачів до цього тематичного парку перевершив усі наші сподівання. Ми вельми задоволені. Тематичний парк у Лондоні відкрили понад 10 років тому, у 2012-му. Там уже побували мільйони відвідувачів. Утім, приїхати у Токіо їм також буде цікаво, адже тут є локації, обладнані за найсучаснішими технологіями. Вони створюють повну ілюзію чаклунського світу. Наприклад, це рухомі сходи, чарівні палички, а також живі фотографії. У світі Гаррі Поттера зображення на магічних фото не застигають нерухомо, а ходять, сміються, розмовляють і навіть можуть піти у справах, залишаючи порожню рамку. Побачити своє рухоме фото на стіні Гогвартсу може кожен відвідувач цього парку. Ми маємо додаткові інтерактивні розваги, де наші гості можуть ще ближче підійти до магії, яку бачили у фільмах, стати глядачем на грі у квідич, створити власну маску смертежера, випробувати чарівну паличку. Школа чарів і чаклунства – не єдина локація у цьому тематичному парку. Тут відтворили і будинок родини Дурслів, де Гаррі Поттер ріс і спав у комірчині під сходами. У вітальні відтворено сцену із сотнями листів, запрошені з Гогвартсу, що їх принесли Гаррі сови. Є й платформа 9¾ на вокзалі Кінгс Крос, звідки потяг «Гогвартський експрес» віз юних чаклунів до школи. Є і алея Діагон, де можна скуштувати масло пива.
Тематичний парк у Токіо розташований на півночі японської столиці і має на меті привабити насамперед відвідувачів із Азії, де потероманів не бракує. Квиток на таку екскурсію коштує близько 45 доларів, це понад 1500 гривень. Є знижки для школярів і студентів. Фільми про Гаррі Поттера – це екранізація 6 романів письменниці Джоан Роулінг. Книги перекладені десятками мов. Один із найкращих перекладів – українською. Нонна Стефанова, 5 канал. Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна», буквально за мить, тому не перемикайтесь.